Салют, привіт! У нас хороші дві новини. Перша, ми повернулися в ефір. Питання так звучало, що цілий місяць реально команду сонячних систем качнув коронавірус. Всі ми, слава Богу, перенесли його в доволі такій посередній формі, здали тести, в нас є антитіла. Відповідно, є бажання і натхнення повернутися в такий режим реального спілкування з нашими підписниками, з нашими клієнтами і допомагати не тільки будувати сонячну електростанцію, а й робити сонячну енергетику трошки популярнішою в Україні і світі. Це наш вклад, це наша відповідальність. Друга новина, ми все-таки вирішили трошки переформатувати. Ця пауза дала нам можливість передивитися з боку на той контент, який ми видаємо, і трошки давати більше цінності, більше такого живого спілкування в режимі фактично щомісячних таких, можливо, інформаційних дайджестів, що актуальне на ринку, в розділі техніка, в розділі законодавства, в розділі питання вартості взагалі комплектуючих на сонячні панелі, можливо, кріплення, можливо, інвертори і загалом рішення. Розпочнемо ми з того, що взагалі з тих новин, які прийшли до нас, прилетіли під кінець 2020 року. І от перша новина – це формат того, що компанія Huawei, вже анонсувавши, що в середині року зміну модель, найпопулярнішої моделі в Україні, саме в Україні, це модель 33KTL. І це зміна покоління на нову прошивку, на новий формат і архітектуру взагалі самого інвертора. Інвертор треба буде називатися 30KTL-M3. Що корисного, чи що буде цікавого в новому інверторі, це те, що цей інвертор у нас вже буде з вбудованим інтернет-моніторингом, він так само буде працювати класно по перегрузам. Ми про нього більш технічно розкажемо, буде в нас наступне відео, і ми вже його більш висвітлимо. Єдине, що модель буде десь анонсована в постачанні на грудень 2020 року, відповідно, ну, це диктує тим, що попередні модельки починають розпорядуватися на ринку. Це, в принципі, хороша ідея, якщо ви запланували все-таки збудувати свою сонячну електростанцію і задумувалися саме про даний інвертор, але десь, можливо, там не складалися обставини, ціни дійсно впали і стали, як кажуть зараз модно сказати, топчик. Вони цікаві і в порівнянні з тою моделлю, яка вийде на ринок, вони дійсно конкурентні, тому що анонсована попередня ціна, яка буде вже продаватися на ринку, це десь від $2700 за модель, за інвертор. А такі моделі зараз, які пішли на ринку, це вже десь зараз говориться ціна, десь від 200 до 2300. Зараз можна вже знайти на ринку таку модельку. В нашій лінійці так само є ці інвертори, є вони акційні, якщо когось цікавлять конкретно під закупку, під, можливо, постачання вже під наступний рік, або, можливо, навіть зараз його під закупку, звертайтеся, допоможемо. Питання номер два. Це таке, можливо, там прогнозне чи спекулятивне, але точно є ця інформація на ринку, її озвучують дилери, з якими ми завозимо панелі на територію України на партнерських умовах. Це те, що з наступного року китайські виробники масово обіцяють підвищення вартості сонячних панелей на 5-10%. Зараз на складах, знов таки, ще є сформовані доволі великі товарні залишки по панелях. І хто дійсно цікавий собі питання ставить будівництво сонячної станції буквально там на лютий місяць, варто би було би передивитися ці залишки. І якщо дійсно запустити сонячну станцію, це дійсно цікаво. Ну, так як на сьогоднішній день наших постачальників це точно підтвердили такі виробники, як Longi Solar, як Trina Solar, як Ryzen. І це, ну, можна говорити, це якщо ми говоримо про адекватних виробників, на це треба звернути увагу. Неспроста. Стосовно питання формування цін на сонячні панелі. В світі виглядає таким чином, що тут повинні були б діяти закони ринкової економіки, коли попит формує пропозицію. Але, ну, десь в силу певних обставин технологічного виробництва самих кремнієвих пластин і насправді величезного монопольного становища Китаю, тут не все так просто. Питання зміни вартості є сезонним, це в першу чергу. Друге питання, що
ніхто не виключає певних якихось домовленостей внутрішніх виробників Китаю, які десь на 90% покривають взагалі весь світовий попит на сонячні панелі. Таким чином, сезон від сезону проходить різна інформація. Якщо вам цікаво, як взагалі формуються ці ціни, буде ссилочка знов-таки в описі до даного відео. Є відповідні міжнародні ресурси, які десь, можливо, в динаміці демонструють нам прогнозну вартість цін на монокристалічні панелі, на полікристалічні панелі в якихось майбутніх періодах. Зокрема, користуємося джерелом під назвою PV Exchange, яке, в принципі, демонструє, наскільки в нас буде змінюватися ціни в майбутні наступні періоди. І глобальна інформація, та, що взагалі прогнозується на 2021 рік, те, що загалом в світі буде введено ще декілька надзвичайно великих потужних виробництв сонячних панелей, і під кінець року, за цією інформацією, кількість виробленої продукції приблизно вдвічі перевищить той потенційний попит з розрахуванням ситуації з коронавірусом, який взагалі може виникнути на ринку. Все-таки, як наша порада, не забувайтеся, що проекти, які ми говоримо, сонячні енергетики, мають точно строки окупності там 4-5 років, ще наступних 5 років вони повинні заробляти гроші, тому от які це повинні бути сонячні панелі, з якими термінами довговічності роботи, з гарантійними зобов'язаннями, вони повинні точно відповідати простим нашим стандартам підбору. Вибирайте сонячні панелі з рейтингу TR1, вибирайте сонячні панелі, які пройшли тестування в відповідних лабораторіях, таких, як ми озвучили неодноразово відео, це там лабораторія PVL, які тестуються, наприклад, на самому європейському рівні, на європейський ринок, коли завозяться на територію Євросоюзу. Це важливо, тому що ціна не завжди буде відповідністю і якості, і тої довговічності сонячної панелі. Новина номер 3, яка десь йде в ногу з вартісними сонячними електростанціями, це взагалі вартість послуг по підвищенню потужності на нові приєднання або вже на існуючі. Уточняю, що для того, щоб збудувати сонячну електростанцію, нам потрібні комплектуючі, нам потрібен формальний чи неформальний дозвіл обленерго на те, щоб наша сонячна станція запрацювала за зеленим тарифом. Процедура називається підвищення потужності або отримання нових технічних умов. Щороку, з період десь приблизно з 1 січня по 15 січня, Національна комісія регулювання електроенергетики визначає ці ставки, які будуть діяти в кожних областях, в кожному населеному пункті, і з цього формується взагалі так само кошторисна вартість всіх проєктів. Тобто, якщо говорити в таких якихось там плюс-мінус межах, технічні умови на 30 кВт під кінець 2020 року за цими всіма послугами підключень, в тому числі з лічильником, обходяться від 2 до 3 тисяч доларів в залежності від областей. На наступний рік, поки що це не офіційна інформація, але в принципі десь є точно такі математичні там, і фінансові розрахунки, що ця вартість зросте. Задовбали. Скотиняки. Тому порада абсолютно конкретна і практична. Розглядайте будівництво сонячної станції під зелений тариф, обов'язково подайте хоча б елементарну заяву на підвищення потужності, отримайте ці технічні умови і розіграйте цю карту документального першого етапу за цими правилами, які є в 2020 році. Для того, щоб бути максимально об'єктивними при подачі інформації, намагаємося користуватися якимись авторитетними джерелами. В першу чергу, якщо це говоримо про сферу енергетики, це два органи, які визначають взагалі політику держави в Україні, які під назвою Міністерство енергетики, і це Національна комісія регулювання електроенергетики. Прямий документ, який буде визначає, яка буде вартість приєднання в наступному році, поки що немає. Але є непрямі, можна сказати, чинники, які з року в рік призводили до того, що при формуванні цих тарифів відбувалася така процедура, як банальна перерахунок з врахуванням певних економічних умов. В руках зараз в мене такий документ під назвою, який вже офіційно опублікований, і стосується він найбільшого енергопостачального чи енерготранспортного підприємства в Україні, це компанії «Укренерго», які при формуванні тарифу на 2020
21 рік, який буде стосуватися транспортування і інших послуг, які вони надають на ринку, відповідно визначили, чим вони будуть керуватися при формуванні таких цін. Ну, що аналогічно, пропорційно до тих всіх обленерго, які, відповідно, отримавши цю енергію, далі розподілять між всіма абонентами. Розрахунок вони здійснюють відповідно до певної там методики, які є розроблені Кабінетом міністрів. І елементарно от в цьому документі звучить наступне, що при розрахунку тарифу, там, яким буде надавати послуги Укренерго, застосовується індекс споживчих цін в розрахунку 108,1% і та індексу цін виробників промислової продукції, який становить 108,7%. Говориться це про звичайну, ну, чи незвичайну інфляцію, яка об'єктивно є в Україні. Виходячи з цієї інформації, яка вже неодноразово опублікована на інших сайтах обленерго, і враховуючи ту обставину, що з наступного року десь буде частково змінюватися взагалі умови, можливо, потенційно, що говориться про введення такого, можливо, складного терміну, він називається РАП-тариф, а з другої сторони це йде умова про те, що якимось чином обленерго буде закладати кошти на потенційну модернізацію своїх енергомереж і закладати його в так звані оці от тарифи на підвищення потужності або отримання нових технічних умов. Але об'єктивізм того, що очікувати в 2021 році зниження цих ставок, поки що не розраховується. Наша порада все-таки скористайтеся можливостями 2020 року, якщо все-таки хочете для себе мати якусь чітку впевненість, скільки це буде коштувати і на яких умовах буде підключена сонячна електростанція. Замість підсумку хочу вас попросити відмітити наше відео лайком чи дизлайком. Таким чином ми хоч будемо знати, сподобався наш новий формат, не сподобався. Наш хештег дуже простий. В кінці відео сонце вистачить усім. Це своєрідний промокод, який дає для наших потенційних глядачів можливість отримати кращі ціни на комплектуючі для сонячних електростанцій. А взагалі це якийсь, ну, як для нас, це девіз життя. Вам побільше здоров'я, задавайте запитання, з радістю будемо на них відповідати. Якщо є ідеї для нових запитань чи коментарів, з радістю відповідомо з ними в такому форматі відеоблогу. Ну, на все добре, пока, побачимось.